Профессиональных инструкторов по проведению разнообразных подводных работ готовит водолазная школа военно-морских сил Украины. Министерство обороны постоянно расширяет учебную материально-техническую базу. Водолазная школа военно-морских сил Вооруженных сил Украины занимается подготовкой профессиональных специалистов по подводным работам для ведущих учреждений по международным стандартам. Приобретено 20 комплектов снаряжения польского производства. Мы навчаємо всіх і всьому. Тобто у нас фахівці, які вчать надавати допомогу аварійному кораблю, надавати допомогу літальним апаратам, які зазнали біди та приводнилися на воду. Для рятування особового складу під час різних умов. І також у нас один із видів підготовки – це підготовка спецпризначенців. У нас декілька частин в Україні є, які займаються диверсійними та противодиверсійними. Комбінезони сухого і мокрого типу для роботи під водою при температурі від 2 до 25 градусів. Вони легші старих і удобні для навчання починаючих курсантів. Набагато легший за 90-килограммовый трехболтовое снаряжение. И также в нем теплее, бо под него можно вдягти термобілизну, яка спеціально розроблена для цього костюму. І спускатися навіть у таку погоду, яка зараз у нас за вікнами, не переймаючись при цьому про те, що тобі холодно, чи ти замерзаєш, і відчуття дискомфортне заважає тобі виконувати певну працю. В нових комплектах є средства підводної зв'язі і відеосйомки, фонарі для роботи в условиях плохої видимості. В нештатних водолазів обучаю 4 недели. Они проводят осмотры подводной части судна и работают вдвоем. Программа подготовки военных профессионалов гораздо объемнее. За счет международной помощи планируется получить снаряжение контейнерного типа, антимагнитное закрытое снаряжение, локаторы видеоосмотра, гидравлические инструменты, мобильные декомпрессионные барокамеры разных видов, судноподъемные оборудования, понтоны и снаряжение для подводного освещения.